погляд, у фіналі зустрічаються дві найсильніших команди. Шахтар вже підходить в статусі чемпіона України. І, звичайно, хоче доказати це, що він став чемпіоном і захочуть виграти кубок. Тому що ми знаємо всі прекрасно амбіції Донецького Шахтаря, президента і гравців. Сама титулована команда наша – це київське «Динамо». Я вважаю, що буде цікавий фінал. Саме важливо, щоб була змістовна гра, як з однієї, так і з іншої сторони. І саме важливо, щоб вболівальники отримали задоволення. Звичайно, на сьогоднішній момент Донецький Шахтар, на мою думку, більш стабільніше провів цей чемпіонат. Стабільний склад, тренер прийшов добротний. І саме важливо, що залишили всі кваліфіковані гравці. На відміну від «Динамо», в останні роки пішов відтік кваліфікованих гравців. Зараз, можна сказати, київське «Динамо» заїхало на капремонт, омолоджують склад і, звичайно, непростий період. Багато молодих гравців ввелось і, можливо, у грі київського «Динамо» немає такої стабільності, на відміну від «Шахтаря». Це нормальне явище, так що хотів би сказати, що Сергій Ребров, мені здається, достатньо добре справляється, адже знаючи, що таке, і будучи тренером одним із помічників у Дніпропетровському Дніпрі, коли після успіхів в Лігі Європи, фіналу Ліги Європи, і коли відбувся відтік основних гравців, і коли прийшли нові гравці вже під час чемпіонату, звичайно, не так легко продовжувати цю гру, продовжувати цей напрямок, над яким ти працюєш, і саме важливо бути на тому рівні. Звичайно, були взлети, були спади, але я вважаю, якщо довіряти тим гравцям і дати можливість Сергію Реброву продовжити, то я думаю, рано чи пізно воно дасть свої плоди. Це якраз та мотивація у гравців київського «Динамо», що вони повинні зробити подарунок своїм вболівальникам. Якщо взяти, наприклад, останню гру в чемпіонаті, звичайно, вона, на мій погляд, сама не яскрава була між «Шахтарем» і київським «Динамо». Не було такого бажання і не було таких швидкостей, не було такої боротьби, не було. Саме важливе, що не проявили характер гравці київського «Динамо». Проігравши чемпіонат, ну, потрібно було все зробити можливе, щоб доказати через ігру в чемпіонаті, що вони також гідні на щось більше. Я вважаю, що якраз є можливість реабілітувати себе у фіналі. І я думаю, що гра буде цікавою, гра буде напруженою, як і всі ігри, які були в минулому. Саме важливе, мені здається, що було багато м'ячів. Це що радує вболівальників. Ну, давайте будемо відштовхуватися від тих реалій, які є на сьогоднішній день в нашій країні, в чемпіонаті України. Багато хто говорить, що треба розширювати чемпіонат України. Але давайте задумаємося, ми можемо розширити. Але чи всі команди доживуть до кінця чемпіонату? Мені здається, навіть такі клуби, як Дніпро, Волині, які були раніше достатньо стабільними, і багато вболівальників вірили і були впевнені, що все буде нормально. На жаль, на сьогоднішній день є великі проблеми. Говорити про ці команди, які зараз лідери в першій лізі, мені здається, тільки один маріупольський Іллічівець має все можливе, і базу, і адміністративна частина, і інфраструктура, і все відповідає рівню прем'єр-ліги. На жаль, знаючи, коли я бачив і був, і спілкуюсь, на жаль, всі інші команди, ну, вони не дотягують до команд прем'єр-ліги. Просто щоб відмітити, що ми були учасниками прем'єр-ліги, ну, це одне. Тому що потрібно робити гідну конкуренцію нашим командам, які представляють нас на Єврокубках. На мій погляд, це, напевно, оптимальний формат. Мені здається, це ж було узгоджено і між клубами, і клуби також погодились. Єдине, що досвід є попередній, треба просто підкоректувати і
розвивати це, що прийняли рік назад. На сьогоднішній день є комунікація між федерацією і футбольними клубами. І федерація прислуховується перед тим, як приймати рішення, наскільки мені відомо, і ці зібрання, які були з клубами, радяться. І саме важливо, що стараються знайти спільне і то, що об'єднує. Об'єднує те, що потрібно розвивати як і чемпіонат, як і популяризацію футболу, адже вболівальники зараз не самий простий період проходимо, і відтік вболівальників зі стадіону. Тут якраз потрібно зорганізуватись і якраз і мас-медіа, і федерації, і керівники клубів, і вболівальників, і пройти через цей непростий час. І я впевнений, що є свої плюси, є свої мінуси. Плюси – це ті, що велика група гравців молодих, яка отримала зараз можливість мати ігрову практику в прем'єр-лізі, вони її отримали. Наскільки вони будуть прогресувати, все залежить від умов. І умов, і кваліфікації тренерів, і можливостей керівництва клубів. Якщо взяти, наприклад, роки 4 назад, можливо, напевно, 80-85% тих гравців, які зараз є основними гравцями і виходять в основних складах, вони, можливо, і не відповідали би рівню прем'єр-ліги. Але на сьогоднішній день так склалася ситуація, що вони мають можливість. І саме важливе, що це получають ігрову практику молоді гравці. І тому, я вважаю, через рік-другий у нас появиться така плеяда добротних гравців якраз для збірної України. Ставши головним тренером юнацької збірної, я відчуваю, і всі, напевно, відчувають, що є певні зміни. Є певні зміни, і я вважаю, ми рухаємося в хорошому напрямку, в правильному напрямку. Перш за все, хотів би сказати, з приходом Мирона Маркевича, голови всіх збірних, з приходом Андрія Шевченка, який очолив національну збірну, Олега Протасова, який виконує технічний директор. Звичайно, ми рухаємося, зараз стараємося рухатись в правильному напрямку. Звичайно, механізм цей задає головний тренер збірної Андрій Шевченко. Те, що ми повинні були робити ще, можливо, 10-15 років назад, коли перші слова і, скажімо, першу інформацію давав Валерій Васильович Лобановський, на жаль, ми тільки зараз в тому напрямку робимо правильні кроки. Звичайно, сама важлива ціль, як і у всіх провідних європейських національних збірних, саме важливе – це національна, перша національна збірна. І через юнацькі, через молодіжні клуби ми повинні підготувати гравців до національної збірної. Це пріоритет. Я як тренер, і мені здається, і всі тренери, які працюють, ми тільки можемо підтримувати ту систему, яку пропонують нам створити і Андрій Шевченко, і всі інші. Ми відкриті, ми готові, і вже були перші зустрічі, і вже ми обговорювали це все. Саме важливо це реалізувати. Скажімо, якщо порівняти деякі європейські країни, вони вже давним-давно йдуть по тій системі. Я вам наведу, наприклад, приклад. От, образно кажучи, в U15 чи в U19 приїжджали гравці з різних команд там, Західної, з Львівських Карпат і ще з деяких команд. І, звичайно, що в тактичному плані не всі гравці вишколені так, як потрібно, як вимагає це прем'єр-ліга, як вимагає це національна збірна. І, звичайно, якраз через ці всі юнацькі молодіжні збірні плавно потрібно дати те, чого їм, можливо, не додали в своїх клубах. Саме важливо, і, на мою думку, було б зробити так і запровадити те, щоб, скажімо, робити якісь семінари,
І Федерація футболу України повинна організовувати якісь семінари, якщо, наприклад, це буде Андрій Шевченко чи його помічники і так далі, десь зустрічатись, розмовляти і в тому напрямку працювати, щоб давати можливість клубним тренерам якусь мінімальну базу. Мінімальну базу, тому що ми бачимо і розуміємо, що з приходом Шевченка є певні ідеї у нього, є певні принципи, є певний стиль. Ми це вже побачили у ігрі збірної України. І він нічого не став ламати, адже він відштовхується від тих, від двох наших провідних команд. Це «Шахтар» і це київське «Динамо». Він приблизно це все продовжує, це, що є на сьогоднішній день, має в виду тактична схема і побудова гравців на футбольному полі. І він це старається розвивати. От якраз в тому напрямку і, на мій погляд, повинні рухатись всі інші збірні. Ну, я вам більше скажу, ми вже стараємося це, можна сказати, запровадити. Це що U17 попало на чемпіонат Європи і жили разом з національною збірною, і Андрій Шевченко приходив на тренування, можна сказати, так надихнув хлопців, і вони вийшли з групи і попали на чемпіонат Європи. Перед від'їздом у Голландію помічник Рауль також приходив, і у нас було, можна сказати, два тренування, де ми старались через тренувальний процес уже ті принципи, які в національній збірні, вже передати на рівні U19. І тут все в комплексі повинно відбуватися. Саме важливо, щоб клубні тренери на клубному рівні, щоб вони мали максимальну інформацію, тому що кожна система клубна, вона по-різному дає інформацію в тактичному плані юним гравцям. І замість того, щоб коли гравець попадає чи в молодіжну, чи в національну збірну, є мінімальний період, там декілька днів, замість того, щоб розвивати атакуючі дії, я і деякі тренери в молодіжних збірнах, і в тому числі Андрій Шевченко, він тратить час, щоб збалансувати і дати ті знання, і дати той напрямок, який він хоче бачити, щоб хлопці виконували на футбольному полі. Щоб воно принесло свої результати, потрібно дивитися чуть-чуть і глибше. Багато керівників, які приходять і очолюють у нас клуби, тобто президенти, люди, які хочуть фінансувати футбольну команду, вони повинні, саме основне, це зробити інфраструктуру і адміністративну частину, щоб відповідала тому рівню, на який вони хочуть піднятися. Команда з Полтавської області, Полтава, яка мала зустрітися, і гра не відбулась, через те, що в жахливому стані футбольне поле. Потрібно робити, перш за все, інфраструктуру, умови для дітей, для гравців. Адже ми бачимо, я вже не говорю, на чому тренуються дитячо-юнацькі школи, я трошки поїздив, і я знаю, і я бачу. Ми бачимо, на яких полях жахливих грають команди першої ліги. Є певні проблеми, наприклад, у команди прем'єр-ліги. Я вже не говорю про другу лігу, КФК і так далі. От з того потрібно починати. Перш за все, потрібно зробити умови для праці. І щоб були кваліфіковані тренери, починаючи з дитячо-юнацького футболу. Опять-таки, повертаючись до вашого запитання попереднього, через скільки можна очікувати на результат, якраз все залежить від полів, від умов, на яких працюють дитячо-юнацькі тренери і тренери команд, які представляють там першу і вищу лігу. Це наш біч, самий основний. На відміну від команд провідних європейських, в мене була нагода поїздити по Іспанії і інших країнах. На сьогоднішній день вони випереджають у нас в плані якраз якісних полів. Адже якщо ми побачимо, у кожної команди є, можна сказати, не один десяток якісних полів.
І дітки, починаючи з юного віку, тренуються на хороших, якісних полях. Оце якраз такий фундамент того, через дитячо-юнацьку школу гравці отримують якраз ту технічний навик, який бракує нам, коли ми зустрічаємося на найвищому рівні. Тому що коли ти тренуєшся на незрозуміло якому полі, звичайно, що в тебе в плані майстерності ти будеш, скажімо, не в тих умовах будеш, якщо ти граєш проти суперників, які тренуються на хороших полях. І оце якраз запорука успіху. І на сьогоднішній день, мені здається, якраз от Федерація футболу України з Андрієм Павелко якраз, наскільки мені відомо, вже в найближчий час повинен відкрити завод по виробленню штучного поля. Оце якраз дасть такий, можна сказати, поштовх. Якщо будуть умови, буде і результат. На сьогоднішній день, якщо ми побачимо і порівняємо умови, наприклад, з цією Іспанією, перш за все, беремо погодні умови. Звичайно, у нас 3-4 місяці це, по суті, зима, холод і так далі. І тут потрібно, мені здається, як і Росія пішла, як і деякі країни, потрібно КФК, друга ліга, дитячо-юнацькі, давати можливість і приймати за основу, щоб вони грали на штучних полях. Тому що ми втрачаємо декілька місяців в плані тренування і підготовки юних футболістів. Ну, це видно і очевидно останній час під орудою Федерації футболу. І деякі президенти вони розуміють, що саме основне – це зробити умови для молодого покоління. І перш за все, ці шалені часи пройшли, коли появлялись кошти і відразу запрошувалися гравці із-за кордону вже готові або переманювалися з інших команд вже кваліфіковані гравці. На моє глибоке переконання, це якраз було великою помилкою. Ці клуби, які перебудувалися раніше, це як Дніпропетровський Дніпро, як Донецький Шахтар, як Київський Динамо, там, як Львівські Карпати, вони вже відчувають підхід у цих юних гравців, і у них вже є якась мінімальна база, і вони вже можуть на них розраховувати, на відміну від інших команд. Адже раніше як було? Запросили гравців, взяли тренера, платимо вчасно зарплату, все, і вимагають результат. Я впевнений, що це неправильний рух, і це неправильна команда розвивалася. За кордоном, перш за все, роблять умови, інфраструктуру і адміністративна частина. На превеликий жаль, у нас на сьогоднішній день і раніше завжди спортивна частина випереджала адміністративну частину і інфраструктуру, в якій та чи інша команда розвивалася. Ну, по-перше, це здоровий образ життя. Чим більше майданчиків, тим більше конкуренції в дорослому футболі. Якщо пригадати свою юність, це було при Радянському Союзі, ми починали з школи. Район, місто, область і так далі, ЖЕКи і тому подібне. Тобто було багато, практично майданчики були на кожній вулиці і в кожному дворі. І відповідно менше аптек було по вулицях. І зараз ми бачимо, на превеликий жаль, менше майданчиків, а більше аптек. Це говорить про те, що в нас країна хворіє. Чим більше майданчиків ми будемо відкривати, тим здоровішою буде наша нація. От і в тому напрямку, то, що вибрала Федерація футболу, в тому напрямку потрібно рухатись, але не забувати про інші види спорту. Це успіх. Це успіх Федерації футболу України і України в цілому. Адже наша людина представляє нашу Україну в такому комітеті. І я впевнений, і знаючи Андрія Васильовича Павелка, що він гідно справиться з цією нішою. І саме важливо, він має певний досвід, він любить футбол. Має певний досвід, і не один рік, і не один десяток він працював головою Федерації футболу у Дніпропетровську. І має певний досвід голови Федерації футболу України, і я впевнений, що він справиться і в
тій іпостасі. Така людина представляє Україну в такому комітеті, звичайно, це великий крок вперед. І мені здається, так як Україна представлена, і я впевнений, що ми якраз цей досвід, який здобуде Андрій Васильович на цьому місці, я впевнений, що якраз з тим досвідом нам легше буде розвивати український футбол.